Він знає, якими засобами дизайну вирішити бізнес-завдання замовника. Його унікальне бачення дозволяє знаходити найелегантніше розв'язання найскладніших проблем. Він працює на межі психології, дизайну та бізнесу та керує командою, що створює неймовірні інтерфейси. Саме тому він найкращий – UI-дизайнер України. Популярно говорить, что дизайн улучшает мир, помогает людям жить проще, но по-настоящему дизайн помогает бизнесу и организациям улучшать мир. Определенная какая-то ступень, которая, после которой тебе уже нельзя быть хуже. Поэтому ты должен как бы идти вперед еще быстрее. Ukrainian IT Awards. Ты заслуговуешь на визнання.